Порожній магазин. Вітаю, спільнота. Знову невеличкий тест по Акдашу. Акдашу. От, в такому вигляді. Поставив гаєчку сталеву на різьбу. І, до речі, я прикупив пару магазинів сталевих від МП5. Оригінальні магазини. Ну, не знаю, чесно кажучи, JA позначка стоїть. Це МП5 справжній, чи хто їх випускав, я не зміг нагуглити, хто знає, напишіть в коментарі, але видно, він так специфічно зроблений. Роздобув ось такий сталевий магазин від МП5, оригінальний. Не знаю, чесно кажучи, хто це, JA 9x19, ну 9x21, звичайно, будуть спокійно працювати в цьому випадку. Можна подивитись, в чому різниця, вони з турецькими абсолютно однакові фактично. Я що хотів перевірити? Я набив ось в обмежений на 10 набоїв фіочі. Мені минулого разу здалося, що фіочі у мене утикаються. Тому я набив повний, він навіть не спорядиться зараз із закритим затвором. Ні, зарядився. Ну, коротше, побачимо зараз. От, і також є магазин рідний, я забив 30 набоїв, знизу 5 фіочі, а зверху всі Sailor and Billet. І ще хлопці ось підкинули 21 очко, як то кажуть, Subsonic STS для перевірки просто. Чи буде їсти ібісовський патрон, ібісовський Акдаш. Ну, деякі нюанси я тут зробив, 545 включають. Ну, на третє положення не звертайте уваги. Двохсторонній запобіжник, все одно автовогню нема, так що нічого страшного. Це єдине, що чому короткий приклад в мене стоїть, тому що треба тягнутись до прицілу. Чому приціл я сюди не здвину, тому що треба зняти тоді прицільні. До речі, із-за цього горба є нюанси, що треба трошки нижче вкладатись. Значить, якщо я буду ставити коліматор на вищий райзер, то тоді не буде оцієї повітнеса з механікою. Тоді механіку можна буде зняти, приціл звинути назад, ну і так далі гратися. Так, що тут у мене по лазеру? А ні, він щось трішки є. Навіть туди досвідчив. В окулярах трохи бачу. Там метрів 50-60 стоїть плита. Будемо пробувати. Так, що я сказав, тут набої фіочі зараз. Фіочі. Пробуємо. А, можна і так. Не бачу, влучаю чи ні. Ні, по-моєму, бере вверх і вліво. Вверх і вліво. Став на затримку. Ну, 10 відстріляв фіочі, тобто питань нема. Можливо, через те, що пісок був, тоді в магазин потрапило. Зараз спробую сейлери. Сейлери. Теж, до речі, повний магазин, але він стоїть тут на затримці. Зараз побачимо. Це було. Не зрозуміло. А, плита впала. От зараза. Так, там на 100 метрів десь гонг висів. Я його не бачу, чесно кажучи. Бачу, де він там. Десь я там посередині був. Вліво забираю. Треба підкручувати. Так, добре, спробуємо.
Сапсоніки. Воно підскакує і долітає до цього, до гонгу. О, ручка розбовталася, відкрутилась чи що. До речі, подовжувач тримається, а ручка трошки відпустилась або відламалась. Треба перероблювати. Ну, коротше, забираю свої слова назад. Фіочі працює, навіть з запханого магазину, можливо, все-таки на 30 набоїв було. Можливо, тому що пісок потрапив, хто зна. Ну, як бачите, відпрацювали всі, тобто поки що нарікань по Акдашу на набої, що я спробував, СНБ, Фіокі і СТС. Все поки що працює, так що будемо далі працювати над зовнішнім виглядом, і глушник вже пора ставити і тому подібне. Тому що з глушником буде, я думаю, цікавіше. Бажано коротенький, щось хороше таке пробувати. Все, поки що всім щасливо. Благодарю за внимание. Все? Нет, не все. Так, я ж забув саме головне показати. Магазин від МП5. Ну, тут заторної затримки нема. Я не пам'ятаю, скільки я сюди набив набоїв, але зараз спробуємо. По-перше, як він подає, ну і як працює. Ну, звісно ж, на затримку не став, бо чого? Бо того. Бо затворної затримки в МП5 немає. Але ще я самий сюрприз вам вже не показав, 3D надрукований магазин на якусь там кількість набойчиків. Головне його зараз не зламати, поки я буду вставляти його. Ну і саме цікаве, так, застібайся, ти ж застібався. І буде він взагалі працювати. Так, тут закрилось, ну і якось отак. Викинув, але не перезарядився. Бачите, не дуже подає. Ну, це модель знову ж таки була для МП5. Мені довелось губи підпилювати йому, щоб він взагалі став. Ось з другого ряду він не подає. А, він не закрився. Не хоче. Ну таке, значить, треба над ним ще працювати. Мат, віддавайте піджак. Хоча, з іншого боку, який сенс тепер друкувати магазини, якщо, ну, там наче Ібіце обіцяв, що привезе, але невідомо, яка буде ціна. Тому, в принципі, в мене ще є додаткових від МП5, їх хіба що подавач переробити, підпиляти. Там я вже буду пробувати, щоб працювало на магазинах від МП5, затворна затримка. Це вже, мабуть, покажу вам наступного разу. Тепер вже точно. Бувайте.